Лілія Патенко прийшла до Полтавської галереї мистецтв. Так жінка вирішила доєднатись до всесвітньої акції популяризації музеїв. Це наш перший музей на сьогодні з подругою. Тільки роздивляємося роботи зараз. Хочемо все роздивитися. Дуже, дуже у нас талановита молодь. Навіть неможливо, що це діти можуть так глибоко, дуже філософські такі глибокі роботи. Сьогодні у полтавській громаді відзначають День музейного селфі. Містяни могли безплатно відвідати музей та сфотографуватися з експонатами, розповіла завідувачка відділу художнього музею Алла Тимошенко. Мистецьке середовище відкриває зали. І дитячий зал, де твори присвячені Марії Перемаченко. Це і виставка, яка присвячена ляльці Мотам, це маніфест ляльки Наталії Свиридюк. І виставка, яка демонструє дереворізблення в цокольному поверсі, всі ракурси мистецької діяльності. За словами Алли Тимошенко, відвідувачі можуть публікувати свої фото у соцмережах із хештегами, присвяченими цьому дню. Всім зачепила, вона дуже цікава, дуже сюжетна і дуже многогранна така. І навіть кольори оці, настільки все, дуже круто. Ось дивіться, жіночка, чоловік, ось на супільці грає людина, ось човник. А ось церквушечка, манесенька. По центру світло, а вокруг тьма. У світі День музейного селфі започаткувала британська блогерка Мара Діксон. Для популяризації музеїв серед молоді, говорить Алла Тимошенко. Європейська традиція з 2014 року. Автор, який це започатковував, він просто продовжував гру, яка йде з глибокої давнини. Я прийшла сюди зі своїми однокласниками. І друзями теж. Ми сфотографувалися на фоні картин Саші Путрі, потім обійшли ось ці локації, подивилися на ці вироби. Дуже фантастично, це маленькі діти, 11-10 років, і такі зробити скульптури невеличкі, просто вау. У Полтаві День музейного селфі проводять у 8-й. Також до акції долучилися ще 5 музеїв громади. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.